дивіться, як ви розставляєте кадри вже. Ви вже вважаєте, той має досвід, той немає. Ви вже все бачите. Настільки досвід у вас за 3 місяці стало. Ну, напугало. Ну, звісно, стюро. Приймайте рішення. Якщо не ви, позвоніть, ну хто там, Бринічук. Ну, давайте рішення. Ми будемо лишатися. Треба рішуче рішення. Війна в Україні, біда в країні. А ви ще тягнете, 3 місяці протягнули. Давайте ще. Скоро життя взагалі закінчується не так вже. Ми вам задовго допомагаємо. Чого тягнете? Люди сильно чекають. Поїде чоловік в міністерство, там перевірять його управлінський досвід. Може, вони не побачать в нього здібностей. Ні, ну зараз йому треба їхати. Не побачать в ньому здібностей. Да. Або побачать в ньому здібностей. Підписуйте, ви стільки подання підписуєте.